Привет! Вы на канале Алекас, и сегодня мы продолжаем наш сериал по реставрации мотоцикла КМЗ М72Н, который по моему заказу делают ребята из запорожской мастерской «Мотореплика». Сегодня будет очень интересное видео, фактически лайфхак о капиталке двигателей М72. Посмотрите внимательно, там есть много интересных нюансов. Продовжимо збирати наш чудо-двигун. Ми залишилися на штовхачах, ми залишилися на шпильках. Я спеціально не закручував всі шпильки, яких не вистачає. Зараз поясню чому. Я, чесно, дуже втомився виміряти завжди довжину шпильки, яка потрібна виходити для того, щоб я ставив пружинну шайбу чи не ставив пружинну шайбу. Я собі взяв і написав на стіні. Ось. У нас от двигун Урал 24 мм, виход шпильки К750-20-21 мм для верхньої шпильки і 24 мм для нижньої. Також редуктор, блок, там де блок стикується з КПП, ну, тобто щеплення. Шпілька Урал, це гільза, головка, циліндр, головка 126 мм. Кому потрібно, будь ласка. Також є в нас декілька книжок в електронному виді. Ми можемо цим поділитися шляхом перекидання на вашу електронну адресу правильної, ну, гарної літератури, а ви донатите на ЗСУ, нам скріншот, отримуйте книжку. Таким чином і армії допомагаємо, ми добру справу робимо. Отже, у нас залишилося ці шпільки вкрутити. Вони повинні виходити на 21 мм. Я їх ставлю завжди на червоний герметик. Фуфля, на червоний фіксатор. Написано, що він нез'ємний, але при нагріванні фіну, фену це наркотична речовина. При нагріванні він виходить на раз-два. Закручую двома гайками, контролюю зусилля таким чином, щоб шпилька у нас не зламалася. Отже, зі шпильками ми покінчили. Ще нам залишаються три шпильки для того, щоб коробку передач під'єднати. Так, наступна у нас задача, так, це правий, це лівий, буде встановлювати поршня. Так, поки в нас будуть поршня з пальцями грітися, ми можемо спокійнесенько перевірити зазори в кілечках наших. Правий циліндр йде додатка. Так, у нас є три кольця. Нам умна книга пише, що зазори повинні бути 0,25-0,45. Будемо робити, перевіряти з щупом 0,3. Вільно. Дуже добре. Далі. Прокладка. Обов'язково вона в нас спаранита. Чому спаранита? Тому що вони не... Потім з них нічого не капає. Це ми різали лазером. Вона ідеально по поверхні підігнана. Мені дуже подобається. Нічого потім не треба різати, дорубувати, дорізати і так далі. Тому обов'язково через на герматик ставимо. Нам треба прокладочку буде трошки підрубати, тому що на ній немає отвору для змащування циліндру.
так, поїхали. Поршня в нас вже вичахли трошки. Почнемо з лівого циліндру. Отже, встановлюємо поршневі кольця, обезжирюємо все, наносимо герметик і встановлюємо циліндр. Так, кольця вділи, і ось так я їх розташую на 180 градусів один від одного. Одягаю. Трішки так з переподкрут. Ну і що? Добре мені з вами. Та, ідеально. Так, ми встановили циліндри, відрегулювали клапана на лівому, зараз будемо на правому циліндрі. Я вже казав, я не виставляю верхню мертву точку, я дивлюся, який клапан відкритий, протилежний регулюю. Тобто в нас зараз тут впуск, будемо регулювати випуск. Маленький плюс від того, що бовти з гранню на підключно 13. Вони трошки менше і трошки простіше лазити в цих вузеньких віконцях. На мотоциклі це взагалі так складновато робити, мені ніколи це не подобалось. І після холодної обкатки ми ще відрегулюємо клапана, подивимося, що там з ними сталося. І після гарячої обкатки ми також відрегулюємо і все це затягнемо. Так, все, закриваємо все це прокладкою і пам'ятаємо про мітне кільце між бовтом та кришечкою. Далі ми можемо ставити пітон, генератор і головки блоку циліндру. Перше, що ми поставимо, це маслонасос. Ми його змастили, перевірили, щоб не було виробки в шестерні. Обов'язково вставляємо прокладку для впевненості, що всі отвори зійдуться. Я її трошки намастив літольчиком. Прокладка, бачите, різана на лазері, тому отвір під подачу масла він не перекривається. Все таким чином ось направляю, що ми приклеїли, і зараз будемо встромляти його. Ще така проблема є, коли ось вона не зафіксована, не завальцьована, то вона може випригувати. Час встановити шестерні. Теж змащуємо її. Супер. Тепер обернемо і подивимось. Отлично. Все в нас чудово крутиться. Далі. Гайка шестерні. Знежирюємо. І обов'язково треба провернути двигун і досвідчитися, що шестерні крутяться. Значить, все в нас чудово, можна це закривати.
Пішов у нас далі піддон. Я помітив, що піддон у нас вже, як правило, найнижніша точка мотоцикла. І завжди тут є щось прибивається, щось мнеться. Тут у нас все чудово. Далі дивимось поверхню. І ми розуміємо, що якщо поставити прокладку, і тут будуть такі кратери, тобто надавлено від бовтів, то прокладку рано чи пізно порве. Прокладка – це у нас хімпробка. Вона приклеюється з герметиком або без так, що зубами можна не відірвати. Далі, що робити з цими отворами? Я рекомендую на якусь ровну плиту, де пробачить мене токарі. Це калібрована поверхня. Кожен отвір. Далі. Для того, щоб розподілити притискання, рекомендую взяти від МТшника такі от квадратики, вони ставляться на піддонах. Я розташовую їх 4 штуки. Два зверху, два знизу. Але ви можете їх ставити повністю на весь піддон, всі 12 штук. Як вам заманеться. І не рекомендую затягувати до всирачки бовти. Вони цього взагалі не люблять. Отже, знежирюємо, намазуємо і вставляємо. Дехто для того, щоб полегшити монтаж, ставить ось такі шпильки, я вам зараз покажу. Бачите, отак от вертають їх. Чотири направляючі шпильки або три направляючі шпильки. Неважливо. І можна намазати герметиком, потім одягнути прокладку, одягнути піддон і потім поступово все це обмазувати. До речі, пам'ятаємо, що отвори, вони скрізні, вони заходять в картер двигуна. Про що це свідчить? Що через них може потекти мастило. Тому рекомендую всі отвори садити правильно на герметик. Затягуємо, але затягуємо з розумом. Спочатку один напроти іншого, таким чином, щоб герметик почав розходитися. І потім підтягуємо один за іншим, але без жодних зусиль. Треба рахувати те, що прокладку просто почне видавлювати. Тому ми беремо спротив невеликий, почали відчувати все, припиняйте тягнути. І далі беремо ганчірку, таку, яку вже буде на шкоду, наприклад, ось цю, і протираємо герметик. Десь він витреться, а десь він ущільнить всі стики. Так у нас все трапилось. Все красивенько, все гарненько. Бачите, для кращого ущільнення ми поставили такі великі шайби. Зараз перевертаємо. І останнє, що я хочу сьогодні зробити, це встановити генератор. Отже, генератор. Він після повного капремонту, перемотаний, перевірений, декілька разів поцінкований з хомутом, причудовим зі шестернею, зі зменшеною кількістю зубів, тобто буде зарядку давати, ми його встановлюємо. І ми його обертаємо направо до опора і трошки назад. Трошки назад. Після цього встановлюємо прижимну пластину. Так, ви бачите, що через те, що шестерня зі зменшеною кількістю зубів, контакт ша дуже близько до планки.
Але це взагалі нічого. Тут все буде заізольовано, ковпачки будуть одягнуті. І його дуже зручно обертати. Так, далі. Тут у нас такі дуже цікаві болти під ключ на 12. Чому під ключ на 12? Тому що ще Жигулів не було. І бачите, хомутина з загибом. Тобто не будемо ставити шайби. Просто пружинні шайби ставимо. І затягуємо. До речі, Мінавтопром 10-й місяць з 57-го року. Як і все електрообладнання на цьому мотоциклі. 10-й місяць 57-го року. Це його рідненький. Тут у нас болт залишився ще рідненький. Генератор встановлено. Шайбу-гровер і гаєчка у нас під ключ на 11. Теж пам'ятаємо. Так, це все фіксуємо. Ще що я хочу зробити, це встановити шпильки кріплення коробки передач. Отже, в нас дві, раз, два і третя шпилька. Третя шпилька там, де буде кріпитися натягувач щепленням. Вона повинна виход мати 43 мм. Вона в нас найдовша. Всі будемо фіксувати червоним герметиком, тим паче, що ця шпілька ще є фіксатором. Гідно. Теж зверніть увагу на шпільку, на нижню. Вона має скрізний отвір прямо в заливну горловину. Дивіться сюди уважно. Бачите? Я думаю, бачите. Тому її треба загерметизувати. Дуже багато мотоциклів, які розбираю або передивляюсь, звідси тече мастило. Я думаю, що ми її на герметик навіть поставимо. Вкрутимо. Так, ця повинна мати вихідну довжину 36 мм. Все, 37. Нам таке підходить. Вже завтра воно все застигне і завтра залишки приберемо. Отже, закінчуємо сьогодні випуск. Вже зустрінемося, коли змонтуємо двигун на стенді з холодної обкладки, де будемо все перевіряти. І ще буде в нас таке довженьке відео, там де я розповім про стикування моєї улюбленої скриньки перепихунців, коробки передач з двигуном. Там є теж деякі особливості, деякі секрети, які я з радістю вам відкрию при перегляді даного відео. Отже, не перемикайтесь. Підписуйтесь. Всім пока. До речі, я забув сказати, що поршні треба ставити стрілкою вперед. Це пов'язано з викривленням поршньового пальця.